була боротьба. Та. І дійсно ми так побачили інші роботи, класні ідеї. Основний напрямок монументу, наприклад, йде чітко на північний схід, це відповідно напрямок на Росію. Ну, все безбар'єрно, всюди є продубльовані доступи для там крісла колісного, так щоб десь отримати цей скверик, треба десь знайти вільну землю. Де ж її знайти, якщо вона вся, от де вона могла бути забудована, вона забудована. Чому Хмельницький повинен втрачати цих людей? Натомість Львів, наприклад, той самий постійно їх притягує. А біля моря Чорного чи Азовського? Точно біля, та можна і того, головне, щоб вони наші. Меморіальний комплекс Героїв України у Львові спорудять за проєктом Хмельницького і Вінницького архітекторів. Віктор Голубєв, той, що із Вінниці, 6 років живе і працює у Канаді. Мали з ним відеозв'язок, фрагмент його пізніше вам покажемо, а із Дмитром Райшнайдером починаємо розмову прямо тут і зараз. Вітаю. Вітаю вас. На сайті Львівської міської ради бачила інформацію про те, що ваш проєкт переміг серед 27 інших. Як давалася перемога? Перемога непроста. Коли я був у Львові на презентаціях, нам казали, що боротьба була досить серйозна, дискусії були дуже палкі. І дійсно ми так побачили інші роботи, класні ідеї, дуже такі складні, непрості. Ми розуміємо, що цей проект сам по собі є не дуже простим. Зрозуміло, що це меморіал, це та пам'ять, яка має залишитися для наступних поколінь. Це велика відповідальність, як на мене. Як зважились? Скажімо, не просто було зважитись. Віктор, він дуже такий позитивно завжди налаштований і натхнений. І він ну, до нас подзвонив і казав, що дуже хотів би взяти участь, і чи ми б ну, не склали йому компанію. Та. Ми сумнівалися, дружина моя та колега, партнер Олена, казала, що ми не витягнемо просто таку роботу і що не варто починати, але я все-таки вирішив підтримати. Ну, ми з Віктором не просто колеги, ми вже і друзі та багато років, і відповідно я вирішив, що ми можемо спробувати це зробити. І титанічну роботу Віктор зробив для того, щоб здобути цю перемогу. У нас з Дімою дуже гарна синергія. Генеруємо ідеї. Я більш на ідейному кінці, Діма більше. Діма практикуючий архітектор, тому він завжди направляє мене в сторону якоїсь адекватності, знаєте. Оскільки я працюю архітектурним візуалізатором, і в мене в голові завжди красива картинка, я не завжди враховую всі ці речі, а Діма завжди, коли окине оком, може сказати в ту ж саму секунду, а що саме тут так, що саме не так. Це вже друга робота, над якою ми з Дімою працюємо, я би сказав, такого сакрально-меморіального характеру. І ще зі студентських років, я б сказав, мені цікаво працювати, тому що це завжди архітектурно-образна виразність, це завжди якісь більш глибокі філософські ідеї. От про глибину філософських ідей, будь ласка, продовжіть думку співавтора вашого. Так, дуже великою ідеєю було те, що ми повинні зобразити в цьому комплексі, в його, можна сказати, географії, так, тобто напрямки світу. І, власне, ці напрямки світу, вони демонструють ті напрямки, в яких Україна здобуває найважче, та, якби перемоги, найважчі бої ведуться і несуться, на жаль, найбільші втрати. І тому це один з таких підтекстів, так, чому взагалі все так орієнтовано, як в нас в проєкті, тому що основний напрямок монументу, наприклад, йде чітко на північний схід, це, відповідно, напрямок на Росію. Саме Марсове поле, воно орієнтоване на південний схід, відповідно, також це наші дуже такі складні запеклі бої. І це один з таких підтекстів, які ми використали в цій роботі. Також дуже важливо нам було, власне, традиційну нашу культурну особливість поведінки з полеглими, так, тобто поховання, традиції, наші поховання, закласти також цей проєкт. Зокрема, наприклад, рослинки так, на могилах. Такі основні та базові філософські такі задуми – це були напрямки нашого спротиву і боїв, і також наші культурні традиції і цінності. Наскільки складні, як на вас, для реалізації ці ваші задуми?
Ну, на перший погляд нам здавалося, що там не закладено чогось такого, знаєте, конструктивно, неймовірного і складного з точки зору архітектури чи благоустрою. Проте десь вже в подальший розвиток подій показав нам, що деякі люди нам вказують на якісь там моменти. Один з таких цікавих моментів був про ґрунтові води і, власне, трупні отрути. Так? Тобто, що там сильні зливи, сильні якісь такі дуже затяжні дощі, вони можуть сприяти тому, що просто десь ці ґрунтові води будуть виходити і на поверхню, там, тому що там такий складний рельєф, і площа знаходиться трохи нижче могил, і відповідно туди може щось потрапляти. Ми над цим не думали, тому що, власне, не працювали ще з цвинтарями. Тому, наприклад, це вже змушує задуматись над тим, що нам потрібно залучити таких спеціалістів, інженерів, так, які б змогли підказати, як правильно з цим працювати. Ну, швидше за все, будуть локальні очисні споруди влаштовуватись, так, де ці хімікати будуть відділятись і, ну, в якийсь такий напрямок. Так. Але це один з лише з аспектів. Так. Так само ми розуміємо, що морально дуже складна ця робота буде, власне, потрібно враховувати інтереси дуже багатьох людей і побажання. І тут організаційно це буде також дуже непросто. Власне, у Львівській міській раді говорять про те, що буде ще ціла низка зустрічей, будуть враховуватись і побажання родичів насамперед. З вашого досвіду, можливо, реалізація інших проєктів. Наскільки може змінитися отой проєкт, який вже погодили, з яким ви виграли, від того, як він буде реалізований? В традиції там Львівської міської ради, так, конкурсів Львівської міської ради є, ну, вони декларують таке поняття, що вони проводять конкурс проводять для того, щоб отримати головну ідею і, що важливіше, проєктну якусь організацію, яка буде займатися саме цим проєктом. Тобто вони завжди кажуть, що ми розуміємо, що можуть бути зміни. Більше того, вони будуть, ну, тому що міняються завдання, десь виникають нові якісь аспекти, фактори, так, а тим паче в такому проєкті, де дуже важлива думка саме родичів, загиблих, так, близьких і суспільства загалом, тому точно будуть якісь зміни. Зрозуміло, що всі будуть триматися за базові наші ідеї, так, тобто за головні і основні форми, там, відтінки, матеріали, але загалом десь якісь зміни можуть бути, так. Однозначно. А щодо безбар'єрності, чи враховані там такі моменти? Так, це також було цікаво, бо візуалізації, які публікувались, є ряд візуалізацій, на яких, ну, дійсно так в кадр попадають сходи. І, напевно, коли люди перший раз бачать цей проєкт, у них складається враження, що весь проєкт складається зі сходів. А пандуси в той же час не так там видно, так? І здається, що це абсолютно поганий проєкт з точки зору безбар'єрності. Проте, вже, власне, на генеральному плані видно, що всюди всі сходи, які там навіть є, а їх насправді не так багато. Абсолютно все безбар'єрно, всюди є продубльовані доступи для там крісла колісного, так? Цей меморіал, він охопить і теперішні існуючі поховання, які вже є? Вже на цьому меморіалі з 22-го року ховають воїнів, так, героїв. І буквально минулого тижня, так, здається, на початку минулого тижня я був у Львові, і на той момент озвучували цифру 675 могил вже там є. І вони щодня, ну, збільшують, тобто їхня кількість щодня збільшується, тому власне, ця тема, вона така жива. Сотні поховань, на превеликий жаль, маємо і на хмельницьких наших кладовищах, поховань наших воїнів. Усі ми, і тепер, і тим більше, напевно, наші прийдешні покоління мусять берегти пам'ять про тих, хто, власне, дає нам можливість спілкуватись зараз і от говорити на інші теми, бо якраз хочу змінити дещо напрямок нашої розмови. Ми з вами зараз в мікрорайоні Озерна. Це новий такий мікрорайон, це кажу для глядачів, які не з Хмельницького. Саме на Озерні мають будувати житло для внутрішньо переміщених осіб. Гортала вашу сторінку у Фейсбуці, звернула увагу, що ще навесні 22-го ви написали і описали, яким має бути це соціальне чи доступне житло, яким ви його бачили і бачите. Угу. Так, насправді дуже дякую за це запитання, тому що якраз коли повномасштабне вторгнення почалось, ну, зрозуміло, що, ну, нас воно точно вишибло, тобто ми не розуміли, що як, там робота зупинилась, ми думали, що взагалі нікому ми будемо не потрібні, і кому зараз, яка архітектура, так, все це не потрібно.
про те, коли пройшов місяць, і ми разом з цією командою бюро зібралися і почали працювати над таким форматом житла. На нашу думку, житло для тимчасово переміщених осіб, воно не може, всі розуміють, що воно повинно бути тимчасовим, так? Але, на жаль, практика навіть нашої ж війни з 2014 року показує, що воно не є аж настільки тимчасове, як ми собі уявляємо. Коли ми думаємо, що це на 5 років, то це геть не на 5 років. Це буває і 10, і 15, і 20. А також нагадаю, що ті самі хрущовки, так, наші відомі, це теж тимчасове житло було, так? Тобто воно планувалося як тимчасове, перехідне, а потім всі переїдуть в кращі будинки. Але в результаті вже, скоро буде так, не скоро, але 100 років так буде, як почали будувати такі будинки, і ми досі в них живемо. І тому ми до цього ставимося скептично, до дерев'яних будинків, до таких от легко споруджуваних будівель, тому що ми розуміємо, що вони там за 5 років вже відходять. А ці люди, які там живуть, вони ж не стають раптом дуже цінними через 5 років. Так, про них зазвичай забувають, забувають же, що ці люди так живуть, і ніхто для них не будує нове. І нам здається, що це проблема не тому, що ми така погана країна і нас такі погані люди, але є об'єктивні фінансові можливості також. Так, постійно є проблеми, які треба закривати і вже не повертатися до старих. І тому ми пропонували будувати житло більш таке постійного характеру. Так, тобто воно компактне, але при цьому ми завжди сповідуємо те, що якісне житло не повинно принижувати людську гідність, так? Тобто воно повинно бути компактним, це зрозуміло, але воно не повинно бути аж таким маленьким, що там просто неможливо жити, а тим більше вирощувати дітей. І діти наші, які ростуть в цих середовищах, з них потім виходять ті ж самі і архітектори, і інженери, так? І відповідно вони судять про світ по тому, що вони бачили в дитинстві. Це також ми, коли навчалися, ми дивилися, що люди з різних регіонів по-різному вирішують певні задачі архітектурні, і було дуже цікаво, чому. І, власне, чому? Тому що ми росли, де ми росли, так ми і мислимо. І тому ми хотіли створити середовище комплексне, де би наші дітки зростали і бачили не тільки 4 стіни так в своїй квартирі, але бачили би так само і красивий благоустрій, і велодоріжки бачили в тому числі. Попри те, що хтось скаже, це дорого, це не потрібно, але це не так дорого, якщо дивитися у великій перспективі, що це житло в майбутньому, воно буде стабільним, постійним. І якщо, наприклад, люди, дасть Бог, в нас та війна, ми переможемо і стабілізуємося за якийсь час економічно, і допоможемо цим людям так вистрибнути ще на вищий рівень, і вони переїдуть з цих квартир. А що ж тоді скажуть, буде пусте житло? Але, власне, пустим воно не буде ніколи, тому що нам подобається ідея, коли місто такі квартири продовжує утримувати і здавати в оренду, наприклад, можливо, менш захищеним верствам населення. Так? І таким чином підтримується баланс в економіці міста. Це складна і велика тема, так, зараз не можу все розповісти, попри те, як хочеться, але, власне, наша ідея була в тому, щоб зробити житло достойним, але доступним. І таким чином ми запропонували ідею домівка. Ми створили навіть сайт такий спеціально, на швидку руч зібрали сайт, який опублікували. І завдяки цьому до нас звернулася міська рада. Вона попросила ці матеріали, щоб ми надали, а ми пропонували всій Україні, всім містам в Україні, ми пропонували безкоштовно надати всі ці матеріали, просто щоб вони могли, можливо, почерпнути якісь ідеї. І Хмельницький, наприклад, взяв і подав, вони допрацювали там певні моменти і подали матеріали на грант міжнародний, НЕФКО, здається, навіть підтримала цей грант. Так, я, на жаль, не знаю там далі, як розвивалися події, нас же туди не залучали, але ми насправді навіть трошки пишалися тим, що ми зробили роботу, і місто за рахунок неї щось, можливо, отримає, так? Тобто якусь можливість будувати таке житло. Я якраз перед зустрічю з вами поспілкувалася із заступником міського голови, з Миколою Ваврищуком, поцікавилась перспективою спорудження цього житла, і він сказав, що от цими днями відбуваються ще тендери, і найімовірніше, влітку можуть розпочати вже будівництво, це має бути невисотна забудова. От з того, що ви говорите, то є надія все ж таки, що за основу можуть взяти ваш проєкт? Ми би дуже хотіли, так. Ми не проти зовсім з точки зору там ніякого авторського права і так далі. Ми завжди відстоюємо якісні речі, якісну архітектуру, і ми були би дуже втішені, якби так було. Навіть якщо без нашого залучення, так. А згадала про той проєкт, дещо про нього підчитувала у вас на сторіночці, там йшлося і про такі дворики приквартирні. Квартири на перших поверхах зазвичай це ж проблема. Для реалізації, для продажу, так. Тому що люди переживають, що перший поверх – це шум, це гам, це люди, це ніби
небезпека така певна свого роду. І... А тут зауважу ще така особливість рельєфу, бо ж ми говоримо про Озерну, ага. Така гробиста досить місцевість. Ми, власне, розробляли не, ну, не для Озерної, не для конкретно там таких перепадів, але навіть з перепадами ці моменти вирішуються. Тобто, знову ж таки, ми працювали з будинками на перепадах, і можна зробити кілька сходинок і спуститися в свій дворик. Але, власне, чим ці дворики приквартирні, вони привабливі, вони збільшують для мешканців перших поверхів, власне, затишок, комфорт і безпеку. Поставити кілька крісел, попити каву, чай зранку, так, це ж ну, досить приваблива історія, і вона насправді працює. Тобто ми вже, можливо, ще колись згадаємо так, проєкт Smart Green, також не так далеко звідси, він, власне, запровадив ці дворики приквартирні. І, наскільки я знаю, то квартири продаються не так погано, ну, взагалі непогано, на перших поверхах, власне, через дворики. Тому що люди з собачками, наприклад, маленькими, або якимись іншими звірятками, ну, для них це ж просто порятунок, так? Не треба оце ходити, гуляти, дверку відкрив, там песик вибіг, собі зробив справу і вернувся, і все класно. І тому ця ідея, нам здається, що вона повинна працювати. На жаль, поки що через висотність забудови в Хмельницькому і, зокрема, в інших містах України, ця схема не дуже працює, тому що коли ти маєш більше 5 поверхів, то вже не так класно мати цей дворик, тому що над тобою там 8-9 сусідів, помножених ще на кількість квартир, і кожен може бичок кинути або якийсь папірчик, або сміття, і це вже трохи не дуже приємно, так. Але, власне, в низькій поверховості, і що стосується домівки, там мало бути, ну, згідно нашої задумки, взагалі три поверхи, але це також було обговорено з містом, що дуже класно будувати три поверхи швидко, краном, автомобільним, взагалі дуже легко і швидко це можна спорудити. Нам це все дуже подобалось. Та, а щодо загальних подвір'ї, ну, тобто ми теж завжди кажемо, що дитячі майданчики, спортивні майданчики, все це повинно бути. Можливо, воно повинно бути трошки компактнішим, ніж в комерційному об'єкті, так. Але точно має бути, тому що, власне, так як я казав, діти наші повинні рости в гарному середовищі і бачити щось хороше для того, щоб потім його нести в майбутнє наше. І оце все дитячі майданчики, спортивні майданчики, зелені зони, якісь відпочинкові – це саме те, чого бракує тут в мікрорайоні Озерна. Це мікрорайон найжвавіше забудовується. Так, не найкращим способом ведеться забудова, досить дійсно хаотично. На жаль, знову ж таки, з точки зору законодавства, місто не має таких якби повноважень, ну, настільки твердих, за яких воно може от розробити, наприклад, якийсь генеральний план, так, якийсь мастер-план і змушувати забудовників йому слідувати. І тому десь оця слабкість, вона і проявляється не тільки в Хмельницькому на Озерні, а і в інших містах. Хтось намагається локально це вирішити, ну, якось тиснути, домовлятися там з підприємцями, так, але це складно. І Озерна ще складна тим, що формувалась, ділилась на конкретні якісь там земельні ділянки, вона досить давно. І коли вже земля поділена і вона приватизована або в оренді, і вже є власники, дуже важко домовлятися з кожним окремо, а зі всіма разом ще складніше для того, щоб вносити якісь зміни, корективи. Наприклад, щодо скверів, Озерна має озеро. І це чудове місце, це його ще не так давно так облагородили і взагалі стало дуже класно. Але це не означає, що Озерні не потрібно ще якихось дуже маленьких локальних скверіків вже всередині самої забудови. Щоб десь отримати цей скверик, треба десь знайти вільну землю. Де ж її знайти, якщо вона вся, от де вона могла бути забудована, вона забудована. Десь теж, чи перед, чи на початку, я вже не пам'ятаю, повномасштабного вторгнення, ми з містом працювали над ідеєю, щоб по всьому місту починати реалізовувати такі дуже невеличкі, супермаленькі скверики. Додати зелені, додати дерев, додати якихось лавок, дитячих, можливо, якихось засобів так для гри. Просто тому, що місто потребує дійсно цих зелених, якісних просторів, і їх дуже не вистачає. Але, на жаль, знову ж таки, так, через війну, через все це, брак коштів, це зупинилося і не продовжується. Але я думаю, що якщо ми не можемо знайти великий тут сквер, то точно ми можемо знайти якісь невеличкі клаптики, які можна було би покращити в майбутньому. Скажіть, які архітектурні рішення, можливо, вже реалізованими, можливо, тільки спроєктованими, з якими ви от інтегруєтеся в простори Хмельницького, можливо, інших міст? У 2016 році ми з дружиною, так, ну, ми якби разом архітектор, разом закінчили навчання, і після того, як ми прожили в Німеччині там півтора року, повернулися в Хмельницький, але, будучи ще в Німеччині, ми працювали разом з нашими друзями в Тернополі, бо моя дружина з Тернополя, з архітекторами також працювали над такою ініціативою «Урбанте»,
Урбан Тернопіль, так, і розробили концепцію набережної в Тернополі. І запропонували цю концепцію міській владі. Після того, як на наш подив її навіть прийняли і сказали, що реалізують, і навіть за нашої участі, що дивно, хоча намагались нас там посунути, але з нашою участю реалізували цю набережну, це набережна Циганка в Тернополі. Дуже класне місце. Ми на той момент, коли це реалізували, це був дійсно один з перших в Україні таких прецедентів дуже якісного громадського простору, реалізованого саме за кошти міської влади, а не приватних якихось коштів. Ми дуже пишалися там і собою, так і владою, і цим місцем. Їздили на різні якби заходи, презентували, розповідали, десь навіть якісь премії отримували. І ми думали, що після цього все точно зміниться, що ми зараз в Хмельницькому зробимо ще одну круту набережну, бо в нас тут якраз є набережна. Але коли ми повернулися в Хмельницький і намагалися познайомитися також з владою міською, щоб запропонувати якісь свої такі рішення, то наша міська набережна якраз на той момент була ново відремонтована, так би мовити, і нам сказали, що ну не можуть її заново її робити, бо щойно закінчили її ремонт. Ну і тоді ми працювали в Хмельницькому над такими дрібними локальними об'єктами. Це привокзальна площа з сквериком привокзальним. Потім поступово ще нам довірили площу Бандери на вулиці, там Зарічанська Бандери, так перехрестя. Це реалізовані об'єкти. Туалет в сквері Шевченка також такий цегляний. Так, ми долучилися до розробки концепції його. І далі вже по Хмельницькому ми рухалися, там молодіжний парк нам замовили як проект. Потім ми працювали з приватними об'єктами, як Urban Street. З 2020 року працюємо з Smart and Green, великий дуже комплекс житловий. Ну і ще там десь якісь локальні об'єкти. Але так, щоб от сказати, що ще от цікавого, то, наприклад, ми у Львові, оця церемоніальна споруда, виграли конкурс і зараз працюємо над проєктом. В Києві ми працюємо з такими крупними досить забудовниками і розробляємо для них концепції, проєкти благоустрою, власне, територій, так, дитячих майданчиків, прибудинкових територій. І колись був дуже класний проєкт, я сподіваюся, що він колись відновиться, в Запоріжжі. Це такий торгово-офісно-розважальний комплекс з апартаментами мав бути. Ми розробили класну концепцію, потім пішла там перша черга навіть в роботу і в будівництво, і почали будувати. Але потім Росія вторглася і, по суті, та Запоріжжя, ну, взагалі дуже там стрімко зупинилося в розбудові. І тому ми мріємо, що колись цей проект відновиться вже, але ну поки що так. Ми дуже сильно завжди страждали у Хмельницькому від того, що в нас таке, знаєте, ще з радянських часів типова забудова по типовим проектам. Вона от вже в інших містах, той самий Київ, там Львів, Одеса, Дніпро, вони вже дійсно багато досягнули з того, в тій сфері вони майже не користуються типовими проектами. А в нас, навпаки, тільки ними і користуються. В нас є проекти, за якими будують вже понад 10 років. Тобто, от, ніби будинок сучасний, ну, ніби він сьогодні будується, а виявляється проект оригінальний, там проект розроблений був 10-15 років тому. Мені здається, ми якраз таки бачимо зараз вікно. Ну, десь так, так. І власне, ну, не знаю, наскільки це добре, тому що суспільство розвивається, технології рухаються вперед, так, а ми не використовуємо весь цей потенціал, усі ці можливості. І в цьому, мені здається, дуже таке слабке місце Хмельницького. З однієї сторони, це дає дуже низьку собівартість житла і, відповідно, дає низьку ціну при реалізації. В цьому є свої переваги, тому що так до нас люди, ну, якби, рухаються там, з менших міст, з міст, сіл, так, тому що їм вистачає їхніх коштів, щоб дійсно придбати там невелику квартиру. І це класно, щоб почати свій бізнес, там, і це теж класно, низька оренда. В той же час це десь нам трошки блокує розвиток і стрімкість цього розвитку, тому що все-таки молоді, активні, перспективні люди, вони прагнуть все-таки чогось кращого, чогось сучаснішого, вони хочуть, знаєте, вони живуть сьогодні і в них, ну, умовно, не так багато часу для того, щоб чекати і надіяти, що щось зміниться. І вони тікають з міста, і це велика проблема. Вони тікають, і якби це смішно не звучало, або ну, скажуть, що я там просто фанат архітектури і тому так говорю, але дійсно люди тікають в краще середовище. Я не говорю
говорю зараз про будинки, ну там що фасади будинків чи квартири. Я говорю про середовище, а середовище це все. Це вулиці, це сквери, це простір між будинками, це дитячі майданчики, це дворики біля будинків. І люди їдуть туди, де вони бачать перспективу власне якогось такого розвитку і для своїх знову ж таки дітей. Озерна, наприклад, вона вирізняється тим, що тут дуже-дуже концентрована кількість квартир. Це висотність, це щільність. В той же час тут є там свої торгові центри, свої якісь розважальні місця. Так? І людям дійсно тут може бути комфортно, тому що вони короткі дистанції. Так? Тобто пішов в магазин, сходив, там закупився, там нова пошта, там аптека, і ти вже вдома, і ти не витрачаєш час на цей рух по місту. І школи, і садочки з'явилися. Так, так, так. І тому тут вже кожен собі обирає, якби, що йому ближче до душі. А от, власне, проблема – це міграція з міста. І це нас дуже турбує. Багато років ми про це теж говоримо, що дуже шкода, що люди їдуть звідси, люди їдуть якби такі перспективні, освічені. Тому що, чому Хмельницький повинен втрачати цих людей? Натомість Львів, наприклад, той самий постійно їх притягує. Житло ми дійсно критикуємо в Хмельницькому, але саме комерційна забудова, ми так і називаємо комерційна забудова – це торгові, розважальні якісь комплекси, об'єкти, офісні споруди. Так? Отут, відверто кажучи, Хмельницький досить непоганий. Тобто, дійсно, інвестори, забудовники, вони відкриті до чогось нового саме в цьому секторі, сегменті. Це, зокрема, пов'язано з тим, що собівартість вища, але і ціна продажу вища таких об'єктів. І тому, відповідно, вони себе вже не стримують в тому, що вони можуть дійсно якісь цікавіші рішення, якісь вікна великі, і класні, якісь металеві, якісь нестандартні фасади. Згідно концепції, насправді, тут є і буде, я сподіваюся, так, 8 гектарів під, власне, цей комплекс весь в повній мірі. Великий дуже комплекс, дуже складний, і ми дуже тішились з того, коли в 2019-2020 році вже так майже повністю завершилась реалізація, вже запускались перші заклади. Дуже ми були раді, що вдалося, так як задумували. Це ж хороші прецеденти, і вони створюють імідж не тільки, власне, забудовнику, а, власне, ще і міській владі, і архітекторам, і дизайнерам, які тут були залучені, і навіть бізнес молодий, розумієте? Тобто, коли класні місця, вони притягують класних людей, які інвестують сюди гроші, і воно функціонує, працює, і от що ще можна краще так розказати? Якби цей комплекс не зупинився, на жаль, через оці всі проблеми з війною, то я думаю, що велика була би перспектива. Так, і я сподіваюся, що все ще відновиться, що, дай Бог, ми переможемо і все буде рухатись вперед. Дуже всі на це сподіваємося. І ще цікаво від вас почути, з яким проєктом ви б хотіли перемогти після нашої перемоги? Мається на увазі в конкурсі, так? Так. Цікаво було б попрацювати, можливо, біля моря десь, тому що не працювали ніколи так от біля моря, тобто з красивим краєвидом, так, якийсь, можливо, готельний комплекс, щось таке. Тут швидше не так, щоб перемогти, але так, з чим було б ще цікаво попрацювати. Так. А біля моря Чорного чи Азовського? Точно біля, та можна і того, головне, щоб вони наші.